пане водій, вам причину зупинки об'яснили? Ні. Нічого, просто з документи і все, так? Добре. Операції нічого не об'являли, нічого. Хорошо, добре. Документи. Дякую, дякую. Здравствуйте, здравствуйте. Вам помагати будь-яка? Да-да, якщо хочете. У вас свій репортаж, у мене свій репортаж. Як посеред дороги зупиняють в неположеному місці працівники ДАІ, маршрутки. От. Тому що посеред дороги не можна зупиняти маршрутні транспортні засоби. Це всі інспектори ДАІ повинні знати. От. В неположеному місці, от. Не в місці дислокації. От в них сьогодні операція йде, так? От. Операція де в них предназначена? Ви дивилися в них карту патрулювання, місце дислокації? Ні, от вони взяли, стали собі, де захотіли, і зупиняють транспортні засоби. Ви можете звернутися до... Я не буду звертатися, тому що у вас відписки в ДАІ завжди одинакові. Порушень не вбачаємо. От, понімаєте? В ваших діях порушень ніколи не знаходять. Розумієте? Є старший по відпрацюванню. Так, зараз, так. Зараз так, він сюди так. На місце... Так... Я керуюся згідно правил дорожнього руху і слідкую, щоб ви не нарушали правила дорожнього руху. І прав, водії, все, я до вас претензій не маю, працюйте. Потім, в кінці операції, я вже буду давати запити і подавати заяви. Правильно? Я вправі робити все. Дякую. Зараз люди по дислокації стали їх на даному часу. Ще жодного разу мені жоден інспектор ДАІ не показав, що іменно в цьому місці в нього є дислокація. Тому що в даному місці зупиняти транспортні засоби заборонено посеред дороги. Він тут... вам і не повинен надавати. Правильно, не повинен, не показав. От, якщо б мені показав, я би питань не мав би. От мені покажіть, що тут є місце дислокації, я зразу до вас питань не буду мати. Слухайте, розумієте, як? Як до вас звертатися? Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, дивіться, я вам хочу пояснити. От на 6.30 в городському ГАІ був розвод особового складу по відпрацюванню вуличної шляхової мережі та виявлення порушення на пасажирському транспорті, да, так? Так. Відповідно до цього, до розпорядження УМВС Хмельницької області, старш по відпрацюванню розписує особовий склад, задіяний до відпрацювання, згідно розстановки нарядів. Даний наряд повинен знаходитись іменно тут по даної розстановці. По цьому питанню в мене будуть потім звернення відповідні органи. От, а от на даний етапі, от розкажіть мені, чи порушують право на вільне пересування працівники ДАІ, от зупиняють маршрутні транспортні засоби. В маршрутках знаходяться пасажири. От, пасажири тратять час на ваше опрацювання. От, вони тіряють по 5 минут, по 10, як коли. Ви вважаєте, порушуєте ви право пасажирів на вільне пересування? От вони зараз спішать на роботу. Спішать. Да. От, відпрацювання по маршрутних транспортних засобах проводяться на кінцевих зупинках. Тобі ж пасажири виходять, Я сказав, що безпосередньо на кінцевих зупинках. Тому що ви порушуєте права пасажирів. Ваші накази, ваші прикази не стосуються пасажирів. Ви провіряєте маршрутки. Чому страждають люди? Чому в час пік ви стаєте, зупиняєте їх? Люди заходять і стоячі транспортні засоби і стоять. Скажіть мені, будь ласка, згідно правил дорожнього руху, перевезення стоячих пасажирів є порушення? Да, є порушення. Технічною характеристикою автомобіля не передбачить, значить є порушення. Вибачте, стоячі пасажири не являються порушенням правил дорожнього руху. Являється порушенням правил дорожнього руху перевезення пасажирів, кількість яких перевищає посадочні міста. Тобі ж, якщо стоїть 10 чоловік, але є 10 вільних місць, ви не маєте права її зупиняти, тому що вона фактично нічого не порушила. Правильно? Правильно. От. Друге питання. Чи дозволяється зупиняти транспортні засоби для виявлення правопорушення? Дозволяється?
вам дозволяється зупиняти транспортні... Якщо інспектор бачить явне правопорушення... Яке? Я питаю, для виявлення правопорушення розрішається зупиняти? Для виявлення. Ви не бачите порушення, ви її зупиняєте для виявлення. Розрішається? Під час відпрацювання. Так. Під час відпрацювання. Я вам задав чітке питання. Я вам теж сказав. Чи дозволяється? Я не говорю ні під час відпрацювання, нічого. Я вам задав конкретне питання. Чи дозволяється зупиняти транспортні засоби для виявлення правопорушення? Під час відпрацювання, так. Я за під час працювання нічого не сказав. Чого ви переводите стрілки? Я вам ще раз кажу, ми своїми... Я взагалі просто задав питання. Я задав питання, чи дозволяється зупиняти для виявлення правопорушення. Да? Ні. Під час відпрацювання, так. От так ви відповідаєте постійно. Ви зводите друге питання, зразу відповідь на друге питання і все. На моє питання ви відповіді не дали. Не дозволяється зупиняти транспортні засоби для виявлення правопорушення. Відповідно до чого? Будь ласка. Кутняк, фамілія, вам щось говорить? Так, да, говорить. Це ну, наш начальник обласного. От, згідно того, що вам начальник не дає принарядок, от, читай. Враховуючи виклади на нормативних документах, якими водій діяльності керуються працівники підрозділів ДПС, от, таке трактування, як зупиняти транспортні засоби для виявлення правопорушення, відсутнє. Тому і зупиняти транспортні засоби по цій причині не дозволяється. Ви стверджуєте, що стоячі пасажири є порушенням. Ви зупиняєте її вже за правопорушення. Але стоячі пасажири не є правопорушенням. Вам треба довести, що пасажири перевищають посадочні міста. Тобто для цієї дії вам треба перерахувати пасажирів. На підставі якої службової інструкції чи наказу ви маєте... Три одиниці перед... Будь ласка. Я не буду вам показувати три одиниці, я вам буду ссилатися на того самого вашого кутняка. Будь ласка. На ваш інформаційний запит повідомляємо, що процес перерахунку пасажирів маршрутних транспортних засобів службовими інструкціями та наказами не регламентується. На підставі чого ви маєте їх пересчитувати? Це не ваша юрисдикція. Ви розумієте це чи ні? Навіть буде там 5 чоловік стояти, ви не маєте права їх пересчитати. Розумієте? Це юрисдикція транспортної інспекції. Вона повинна заходити і повинна контролювати перевезення, правила перевезення пасажирів. Ви повинні керуватися правилами дорожнього руху і не порушувати їх. Розумієте? І я буду стояти і буду дивитися, як ви будете пересчитувати. А потім буду давати запити і давати заяву. На підставі чого ви пересчитували їх? Ну що, будь ласка, тільки не заважайте. Все, ні. Будь ласка, я не заважаю. Все. Максимальну кількість передбачено технічною характеристикою. Це стаття 121, тому що 21, який за неї штраф 170 гривень, 235. Це важить тоді, коли... Порушено, так. Є передбачено технічною характеристикою, що вкладно написано одна кількість, а її переводимо на більшу кількість, це вже відбуватися довше. Також звертається увага на технічні стани автобусів, аварійні виходи цих маршрутів, що рухаються по маршруту. Операція буде продовжуватися до 1 квітня. Шановний, я працював на маршрутці 10 років. І це, що ви мені говорите, це
це просто мені смішно, розумієте? Мені смішно, тому що за скільки я працюю, от, всі водії говорять, що ви берете взятки. Всі водії, абсолютно всі водії. От, стверджують, що ви берете взятки від 50 до 100 гривень за одну зупинку. Знімайте, знімайте. Це не я стверджую, це водії стверджують. От. Так що те, що ви мені розказуєте, будь ласка, ті факти, які водії це сказали, ви напишете. Діло в тому, що це юрисдикція не моя, а робітників прокуратури і СБУ. Якщо робітники не працюють належним чином, факти не виявляються. Я представляю зараз, допустимо, організацію «Дорожній контроль». За останні три місяці, ми більше... Це громадська організація, громадська організація посвідчень не видає. Це активісти. Активісти. Оце такі, це прості люди. Дорожній контроль, це організація, це прості люди, яким надоїло свавілля працівників ДАІ. Вам питання. Хто вас фінансує? Дорожній контроль? Я сам себе фінансую. Тому що я громадянин України. І я сам себе фінансую і захищаю свої права і свободи. І тому мене обурює факт. Обурює факти вашої діяльності. За три останніх місяці ми виявили факт здачі взятки тільки по нашій області більше трьох раз. Зараз на даний момент йде судове засідання по начальнику Литичівського ГАІ. Так? Ви знаєте, так? Да? Є такі. Рішення його вже звільнили з роботи, так? Рішення немає проти нашого активіста за те, що він висвітлив дачу взятки. Йде, дали йому штраф 4 тисячі гривень за те, що він виявив факти дачі взятки. От, і буде подаватися апеляція в місті Хмельницькому, буде цей процес висвітлений. От. І тоді ви будете мені говорити, що ви взятки не берете. Ви неправильно трактуєте. Так. Ви сказали, що дали вашому активісту за що? Штраф за дачу взятки. Не за дачу взятки, а за провокацію дачі хабаря. Це зовсім дві різні речі. А як можна дати взятку, не провокуючи? Ви провокували. Інспектор ніколи, якщо він розумний, він ніколи не скаже дайте взятку. Він починає, є стаття, от, для інспектора ДАІ, якщо він починає тягнути процес перегляду документів, це вже може проявити як підстава для дачі провокування для дачі взятки зі сторони інспектора. Він починає забирати документи, не віддавати, тягнути, починає погрожувати, що от я напишу за то. От. І тоді водій сам. Тикає йому гроші. Це тільки слова. Я розумію. От, давайте не будемо говорити. Дивіться, ще жодного разу орган, якого обвиняють в правопорушенні, ще не визнав свого правопорушення. Ніхто не прийде і не скаже, да, я брав взятки, правильно? От, но чомусь постійно, регулярно виявляються дачі взятки, той самий інтернет. Добре, хорошо. Щастя, здоров'я на все. Причину зупинки об'явили, так? Правопорушення йому теж зачитали? Правопорушення ще немає. В рамках проведення, я сказав, причину технічної операції. Водій, руки посвідчення не передавайте на будущого. Будете пред'явити, руки не передавайте. Тому що інспектор ще щось захоче зробити. Здравствуйте. Пасажири, таке питаннячко вам. Вас возмущає те, що посеред маршрута спиняють вас і починають тратити вас? Дуже возмущає, правда? Ваші права нарушені? От. Ваші права на вільне пересування нарушені? Це ви затримуєте автобус? Добре, дякую.